Вітаю, шановні глядачі першого міського. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Як завжди, о 17:20 по буднях ми спілкуємося з цікавими особистостями в цій студії нашого міста. І не тільки. Я дуже радий вам представити сьогоднішнього гостя. Це дійсно шанована людина не тільки в Кривому Розі, всій Україні. Це наш літератор. Це публіцист, це письменник і в першу чергу краєзнавець Володимир Пилипович Бухтіяров. Вітаю вас, Володимире Пилиповичу, в нашій студії. Дуже вдячний за запрошення. Дякую. Ми сьогодні будемо говорити про видання енциклопедії «Друге». Саме на цьому зробимо акцент. Ну і пригадаємо перше видання 2004 року. І в цілому, якщо встигнемо, поговоримо про творчість, якою наразі займається наш гість. Перше вам запитання. Давайте все-таки поговоримо про ідею виникнення, от коли вона прийшла, про найкращих людей Криворіжжя, так, про тих, хто історію в тому своєму сенсі цього слова також писав Кривого Рогу, і взагалі про ідею виникнення от енциклопедії. Да. Добре. Ну я вже кілька разів про це повторював, але це, для мене це приємно. Я, така ідея виникла у мене, як не странно, у 62-му році. Мені тоді було 11 років. Батько мій приїхав з чергового відрядження з Німеччини, де брав участь у наукових там конференціях по стародавньому німецькій мові. Він знав. Ну, як, міг читати на сучасну мову прикладати. Його кілька разів запрошувала Академія наук Німеччини, тоді НДР тоді було. Да. І ось він мені привіз енциклопедію Дресденської галереї. Я подивився, так, бачу, так все зрозуміло, стисло, зрозуміло. І я закохався в цей жанр. Він такий, знаєте, я казав мені учений один, це коров'яче мечання, енциклопедія. Ніякої тут не треба, щоб тут був якийсь образ там якийсь, там, десь, знаєте, а все чітко. Чітко від народження, там, до, якщо нема людини, до смерті, там, дай Бог, щоб тут щоб люди були, які живуть ще. Все. Порівняння цікаве, ви кажете, з мечанням, так? І коли я нарешті, ну, звичайно ж, да, що мені це було, 11 років тоді, мрія була така, ідея така запала мені в душу, а нічого не вийшло в Кривограді. Я тоді там мешкав. І коли я приїхав в Кривий Ріг у 85-му році і нарешті почав працювати в журналістиці, про яку мрію ще з дитинства, я взагалі за вчитель англійської мови, може, ви знаєте. Про це друге буде запитання, щоб трішки про себе розповісти. Але, знаєте, не моє. Я працював в школі, профтехучилищі вказав мову, ну не моє. Я відчував, що це не моє. Я помилився з вибором професії. А коли я став журналістом, працював в «Червоному гірнику», от тоді я зрозумів, що це моє місце. Покликання, було дуже важко спочатку. Декілька моїх колег не вірили в мене, кого ви взяли такого. Навіть так було? От так було. І мене підтримував постійно редактор газети тодішній Володимир Семенович Саврудський. От я йому досі вдячний. Ми з ним телефонуємо, він зараз мешкає в Києві. Ну, через день десь розмовляємо по телефону, обмінюємося новинами, таке. Ось. І коли я побачив махіну Кривбасу, тоді я собі дав команду. От тут ти зробиш те, що планував в Кіровограді. І 13 років віддав цієї роботі, пошуку, систематизації, вичитці, вичитка матеріалів, да, розстановка по алфавіту, суворо по алфавіту. І основне, щоб не було помилок. А помилки є, на жаль, є помилки. От я пам'ятаю, зараз роблю старе видання, дивлюся, написано, народився в 1818 році, а було насправді 1900. На 100 років я його відправив раніше в життя ввів, як кажуть. Да. Ну, є, на 100 років старшим зробив. Да. Є, на жаль. На жаль, помилки досі є. Я виправляю зараз. Друге, як називається? Друге видання виправлене, доповнене. Дуже багато подій в Кривому Розі сталося за 15 років після виходу цієї книжки. І мені запропонували Балакін Володимир Григорович, Дмитро Петрович Степанюк, Ольга Володимирівна Бабенко. Візьмися, зберись свою все, що ти маєш, і зроби друге видання. Плануємо 3 томи.
Тут було, у нас було два томи, плануємо три томи зробити. Ну, дуже багато. Скажімо, у той же самої громадської організації «Кривий Ріг – рідне місто» 29 медалей, 28 медалей іменних засновано, вручається щорічно, так? Потім дуже багато об'єднав Степанюк Дмитро Петрович громадських організацій, дуже багато, десь 17. Кожна буде, окремо буде. Дуже багато імен серед спортсменів з'явилися. От, є над чим працювати. Хто ці люди, які будуть в енциклопедії? Хто ці люди? Це виключно криворіжці чи... Ну, пов'язані з криворіжцями. Пов'язані. Скажімо, герої Радянського Союзу, які визволяли криворіжжі. І за Криворіг одержали герої Радянського Союзу, група, рота лейтенанта Романенка, яка прорвалася в Криворіг, старшого лейтенанта. Ось. А є люди, які стали героями після визволення Кривого Рогу. Уже в 44-му, 45-му році, але вони є в енциклопедії, майже всі. Я хочу знати, можливо, трішки наперед забігти, але запитати, звідки у вас тільки сили, наснаги? Хто знає, слідкує, той знає, що нещодавно ювілей вам виповнився, та був, 70 да, років. Був. І попри такий поважний вік, у вас сили, енергії, наснаги, Володимира Павловичу, є. Ну, не знаю, звідки. Ви знаєте, не знаю. Я не відчуваю своїх років. Коли я щось не зроблю, от я сьогодні не зробив ні строчки, не написав, бо в мене весь час збранку був зайнятий. Був там, був там, був там, от у вас зараз. Питання. Я сьогодні вечором прийду, виконаю план сьогоднішнього дня. І по енциклопедії другого видання я зараз готую ще три книжки. Три книжки готую теж. От вчора я написав замальовочку про Івана Лагуна, який визволяв Манчжурію. Спеціалізація військової історії, я знаю, це ваша тема. Ви спеціалізуєтеся, полюбляєте історію? Я не знаю, чому. Важко пояснити. Важко. Ну, але натхнення, воно приходить? Чи воно постійно? А воно постійно, воно мене не залишає. Іноді моя дружина каже, мені не подобається твій стан, а ну сядь і попиши. Угу. Я беру, слухаю цього наказу, пишу, опа, зробив те, що і планував. Все, спасибі, даю їй рукопис, вона сидить на комп'ютері, набирає, це її обов'язок. Розуміє почерк мій, ну, така у нас тендем такий добрий. І так ви працюєте? Так, да, працюємо. Щодня працюємо. У нас нема вихідних. Це рідко-рідко, коли там щось, я нічого не написав. Ну, не знаю. Щодня працюю. Дима Пилиповичу, ви сказали три роботи наразі, три книги ви працюєте. Про одну ви розповіли, які ще? Значить, я казав, це енциклопедія Криворіжжя. До речі, я хочу подарувати вашому колективу перший том, колективу першого міського телеканалу на згадку, з повагою автор. Ну, підпис і дата, будь автор ласка. Автор Володимир Пилипович Бухтіяров. Ну, там є, є. Дякую є. Вам, дуже, да. Дуже дякую. Ось. Значить, я казав, що зараз я працюю над трьома книгами, це окрім енциклопедії. Так вийшло, що зібрав матеріали, ну і хочу про цих людей, про цю тему розповісти. Перша тема – це книга буде називатися «Криворожані в боях за Манчжурією» з прицілею на Китай, щоб ця книжка потрапила в Китай. Там, мов, розуміють. Вихід то, є на Я думаю, що є. Найдуть. Люди, розумні люди знайдуть. І знаю, хто. Поки ми ще… Не говоримо, да, зрозуміли. Да. Ну, скоро ви знаєте. Час, не да. На час. Працюю над цією книжкою. Це люди, які воювали в Манчжурі, які вигнали японців і дали свободу китайському народу. В Китаї дуже цінують цих людей і події, дуже цінують, знають на 100%. Вона там буде так, ну, потрібна. Зберігатись? Да. Я думаю, що в бібліотеках або в музеях. Да, в музеях, да, музеях китайських є, там і мову знають. Так що я думаю, що вона згодиться. І ми заявимо про наш Кривий Ріг, такого позитивного боку. Тобто криворіжці дали свободу китайському народу. Там Олександра Невського здобув орден, високий орден, наш земляк. Та дуже багато, дуже багато. Володимир Павлович, а от звідки інструменти збору інформації та матеріалу для енциклопедії? І які це інструменти?
Як ви от збираєте цю інформацію? Ну, от коли я працював над першим томом, над першим виданням, я побував всюди в Кривбасі, кожну школу обійшов, кожне підприємство, архіви, з людьми зустрічався особисто, в мене була така можливість. Їздив по Кривбасу, дещо знімав сам, дещо Косигін Борис Васильович покійний допомагав, фотографи допомагали, шукали фотографії, брав, збирав все. У мене дуже великий архів, систематизований, такі папірці, в файлах, документи по алфавіту, все по темам. Одна тема – це орденоносці Криворіжці, так? Друга тема – афганці, третя тема – чорнобильці Кривого Рогу, так. Потім в мене ще яка тема є – добровольці, радянські добровольці, які воювали в Іспанії, 36-39 роки. Тема дуже цікава тема. Ви знаєте, я прямо захоплений, що там, як до наших людей ставилися іспанський народ. Одного нашого льотчика збитого, який йому вдалося стрибнути в Мадриді прямо на площу, підняли, підхопили сеньорити на руки, занесли його в штаб, називається будинок електроніка, телефоніка «Централь». Це найвисотніша будівля Мадриду, да. І там знаходився штаб республіканської авіації. І коли його поставили, то всі нього стали з нього шарахатися від нього. Що таке? А він підійшов до зеркала. Сеньорити мене зацілували, а в нього обличчя було в помаді. Вони думали, що це ж крові, кров була, то помада була. Його зацілували, як поважали наших людей. Наш земляк загинув. Це які роки? 36-39. Наш земляк, танкіст Косогов, загинув в Іспанії. Він, його екіпаж, другий в світі, таранив італійський танк. В лоб пішов, і вони, на жаль, і той загинув екіпаж, той загинув екіпаж. Посмертно його нагородили орденом Червоної Зірки, Косогов. От вона, я писав книжку, у мене вийшла книжка така невеличка, «Придніпровці за Піренеями», і там є про нього розділ. Ну, у вас такі цікаві назви, от «Придніпровці за Піренеями», «Шураві за Пяжем», розкажіть, Шураві є така у вас книга, і чому така назва? Ну, по-перше, мені сподобалося слово «Шураві», це друг. Радянський друг, наш друг, в общем, да. Це фарсі мова, арабська мова, це афганська, да, фарсі. Шураві – це товариш, ну таке, знаєте, слово, ну, друг, товариш, рідня така, шураві. Коли нормальні афганці досі згадують наших шураві, в тому числі і наших криворіжців. Майже 4 тисячі там побувало в Іспанії, в Афганістані. Так що є теми цікаві. А Зап'янжем – це ж річка, яка роз'єднує колишній РСР з Афганістаном. І вони пішли Зап'янж, значить, вже опинилися на боці, боронили від тих же самих маджахедів. К ним, до них приїжджали, приходили дихкані, обороніть нас від банди. І наші танкісти, льотчики, вертольотчики їхали. Наш земляк загинув в екіпажі вертольоту. Він зараз похований в Казані. Володимире Павловичу, а скільки на сьогодні вже видано і написано вами книг? 27. А ви пам'ятаєте першу книгу? Да, пам'ятаю. «Визволення». Насувалося 50-річчя визволення Кривого Рогу. У нас дуже мало часу, на жаль, але от я хочу, щоб стисло. Ну от, я вернувся до міських властей, саме до Добіжі Миколи Кириловича, він був заступником по культурі. Я говорю, давайте зробимо книжку. Як? Я кажу, так, книжку про визволення Кривого Рогу. Ух ти, давай. Дали команду. Він ще не команду, а погодилися. І ця книжка вийшла, я б над нею працював. Ми разом працювали з Тетяною Петрівною Вороновою, почесним громадянином Кривого Рогу. На жаль, немає її вже. Вона померла в Воронежі, в Удальці. От ми вдвоєм, удвох зробили цю книжку. Це перша книжка, єдина, яка зроблена в
вкупі, два автора, «Визволення» називалося. Співавторство таке, да. І мені дуже було приємно, коли приїжджали до нас визволителі Кривого Рогу, і були здивовані, що книжка, що є книжка про місто, яке вони визволяли. Мені навіть самовар подарили, подарували такий самий, як і фронтовикам. Було приємно. Досі в мене в колекції стоїть. Володимире Павловичу, дуже дякую вам за таку теплу, знаєте, розмову. Завжди приємно з вами зустрічатися в цій студії. Ну, такий час ефірний, він маленький, на превеликий жаль. Але давайте домовимося з вами, що ви обов'язково будете запрошувати перший міський телеканал на свої заходи, так, події. А ми будемо їх намагатися максимально добре. Спасибі, каналу спасибі. Мені приємно дуже. Роботи не початий край, у вас багато роботи, і головне бажаю вам і я особисто, і перший міський телеканал довголіття, так, спасибі, наснаги спасибі, не втрачати спасибі. І завершити те, що ви запланували. Планів дуже багато. Я їх не я вже раніше якось так, знаєте, якось побоювався своїх планів. Зараз не боюсь нічого. Іду прямо. Тому дякуємо і бажаємо обов'язково втілення, так, спасибі, всіх спасибі. Ідей в життя. Спасибі. На цьому будемо завершувати. Нагадаю нашим глядачам, що приємна компанія сьогодні в ефірі програми «Інтерв'ю дня». Це жива легенда, не побоюсь цього слова, нашого літературного цеху. Це краєзнавець, письменник, літератор, публіцист Володимир Пилипович Бухтіяро. Сьогодні говорили ми... Ще багато треба зробити, щоб таке завоювати, таке звання. Друзі, ну от такий скромний наш гість Володимир Бухтіяро. Дякую вам за увагу. Дивіться перший міський телеканал. Новини о 18:00 незабаром. На все добре вам.